Щирі вітання, друзі, на моєму книжковому каналі. Мене звуть Людмила. Мені дуже приємно, що ви сьогодні завітали до мене. Я вам говорила про те, що хочу поділитися з вами враженнями від прочитаних мною книжок протягом квітня, частково березня. І ось випускаю такі невеличкі відео, присвячені певній книзі. Це другий мій такий випуск. І сьогодні ми поговоримо з вами про книгу, дуже глибоку, дуже непросту книгу, а багатогранний твір, який до сих пір мене не відпускає. Це роман Жана Мішеля Генасії «Клуб невиправних оптимістів». Якщо ви вже читали цю книгу, мені було б дуже цікаво прочитати вашу думку, чи сподобалася вам книга так само, як і мені, що найбільше вам сподобалося в книзі. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Це не новинка, видавництво «Віват» 2017 року. І за цей твір французький відомий вже письменник, мені так здається, особливо після цього роману, який він написав у 2009 році, він отримав Гонкурівську премію ліцеїстів. Ми про це дізнаємося буквально на обкладинці. Шахматна дошка – це і є обкладинка. Чорне-біле – таке наше життя. Буває гарним, буває трішки поганим, бувають якісь радісні події, якісь сумні події. Ось саме на це натякає обкладинка книги. Про що книга, друзі? І чому вона мене до сих пір не відпускає? Ви знаєте, коли я її прочитала, а це бібліотечна книга, я вам трішечки про це говорила у позаминулому відео. Я її хотіла замовити. Я прочитала. В мене таке, буває таке доволі часто, коли я бібліотечну книжку прочитаю, мені хочеться замовити, якщо книга сильна, книга сподобалася дуже. Так сталося і цього разу, але у Віват переїхали видавництво, і десь на складах у Харкові вона є. Але в них не було у наявності. І я замовила в книгарні «Є» і вже очікую цю книжку. Я хочу, щоб вона була в мене вдома. Оцінила я її на Goodreads на п'ятірку, звичайно. І ви знаєте, я там написала, що, друзі, я хочу написати відгук, але зараз я не можу, настільки мене переповнюють емоції після прочитання. І книга мене просто, як кажуть, не відпускає. Звичайно, після прочитання вже десь тижні зо два і пройшло, як я її прочитала. І вже різні життєві події, моменти, які відбувалися в моєму житті поруч зі мною, звичайно, віддалили мене від цього тексту. Але коли я почала вчора буквально переглядати сторінки, і ось я виділила для себе такі закладинки, моменти, цитати. Я хочу вам сьогодні почитати трішечки. І відразу ж попереджаю, що не можу я сьогодні коротке відео видати, тому що мені хочеться познайомити вас більш так детальніше, можливо, з сенсом тієї книги і засобом саме цитат. І тому віддалилась ця біль, цей біль віддалився, який я відчувала, коли вже проходив час певний після прочитання. Але знову ж таки повторюсь, тільки-но пригадуєш долі героїв, тільки-но відкриваєш обкладинку і тільки-но починаєш читати знову, і тобі не здається це якимось нудним, повторювати і читати заново. Ця перша цитата, це дуже вона мені до серця лягла. Клуб. Клубу чоловічий рід. Від англійського club. Гурток, у якому збираються побалакати, почитати, пограти, спільнота друзів. Краще,
Я проживу все життя оптимістом, що помиляється, аніж буду завжди песимістом, що має рацію. Анонімний автор. Як вам ця цитата? Мені дуже сподобалася. І давайте поговоримо, як я вже пообіцяла, більш детальніше. На мою думку, у цій книжці є дві великі такі теми. Звичайно, що вони перегукуються між собою, так як і герої перегукуються. Але все ж таки, я би виділила, виокремила тему головного оповідача, від імені якого ми з вами маємо можливість про все дізнатися, про інших персонажів, про інші події. Це 12-річний юнак, підліток Мішель. Мішель мешкає разом зі своєю родиною і розповідає нам про своє життя. І ось якраз життя Мішеля та його родини, життя підлітка, стосунки в родині, чому в них буквально з перших кроків такого життя є ворожнеча між родинами зі сторони батька, зі сторони матері, чому так все відбувається в їхній родині, які стосунки має Мішель з батьком, чи розуміє його батько, чи завжди розуміє його мати, тобто і сімейне виховання, і проблеми підліткові, коли хочеться бути самостійною людиною, мати свій погляд на речі і так далі. Ось життя, чим захоплювався Мішель. На мою думку, це одна велика така тема у книжці. І поступово ми дізнаємося про цього Мішеля, про його захоплення, як йому дуже подобалося, ви будете читати. Я лише вам зверху так основні такі моменти для себе, які мені більше запам'яталися, я вам хочу передати цей настрій Мішеля. Він настільний футбол дуже полюбляв і був там чемпіоном. Крім того, потім навчився грати в шахи. Перше кохання теж ви тут знайдете. Дружба, родинні стосунки з братом, взагалі з друзями. Те, що Мішель дуже і дуже любив читати. Дуже любив читати. І я вам зачитаю теж, вибачте за тавтологію, цитату, про як він говорить, як він свої думки висловлює стосовно читання. Але розпочати я хочу з цитати. Це перша тема. Перша. Вона велика теж тема, я вважаю. Але і друга, не менш вагома тема, якраз про яку ми дізнаємося з вуст Мішеля. Але спочатку ось така цитатка. «Довго я був цілком необізнаним з історією своєї сім'ї. Для мене було все причудово, мало не як у касті. Дітям не розповідають, що було до них. Спочатку ми замалі, щоб усе зрозуміти. Далі вже задорослі, щоб слухати батьків. Потім на все це немає часу і врешті стає запізно. Отак у родинах і ведеться. Живуть під боком, наче й знають із ким, але насправді навіть не уявляють, що то за люди. Усі покладаються на чудеса кровної спорідненості, апокрифічна гармонія, неподільне щиросердя, одностайна єдність. А в результаті задовольняються брехнею, виправданою родинними зв'язками. Певно, я сам винуватий, забагато хотів». Мішель – незвичайний підліток. Як я вже сказала, він дуже любить читати. Читає він багато і читає навіть на ходу, коли йде до ліцею, де навчався, по дорозі. І як тільки його не збила машина, авто, незрозуміло. Тому що він просинається з книгою, він йде, якісь процедури робить свої, і зуби чистить, все він робить це
з книгою. І дуже цікаві його роздуми взагалі про читання і про те, як він, коли почав читати, він читав, відвідував бібліотеку міську, і бібліотекарки, звичайно, що його вже знали, і він починав одного автора, і поки не закінчив всі книги читати автора, не переходив до іншого автора. А я був непоборним читачем. Можна сказати, читав за всю родину. З просоння я вмикав світло, хапав книжку і більше не випускав із рук. Маму чисто бісило, що я буквально не висував носа з книжки. Урешті я виокремив дві категорії письменників. Ті, що дозволяли приходити вчасно, і такі, що змушували спізнюватися. Скажімо, російські автори мені подарували силу селену відбувань. А коли зачинався дощ, я вмощувався під першим ліпшим парапетом, де можна було спокійно дочитати. Період Толстого був справжнім чорним місяцем. Бородінська битва вартувала 3 години після уроків. А коли кілька днів по тому я пояснив класному керівнику-дисертанту, що запізнився через суїцид Анни Кареніної, він вирішив, що я знущаюсь. Ось, друзі, це невеличкі такі уривочки, цитати, які вже про багато чого можуть сказати на рахунок характеру, на рахунок інтелектуальності юного Мішеля. А ще Мішель дуже любив фотографувати. Ось це одна така сюжетна лінія, і з цього починається роман. З життя Мішеля, спілкування в родині. Ви знаєте, книга затягує. Коли ти починаєш читати, трішечки, я хочу попередити, можливо, буде суховато. Суховато на той рахунок, що дуже багато відразу ж виринає героїв різних. І родини, ось, чому вони, поміж ними була ворожнеча, як я вже сказала. І ти трішечки так не розумієш взагалі, тому що дуже-дуже багато всього нового, але поступово, декілька, буквально через декілька сторінок, ти вже не можеш відірватися від книги. Ось такий початок, таке читання. А інша основна тема, яка хвилює, і взагалі саме за цієї теми ти і відчуваєш і біль, відчуваєш і гнів, і ось такий комок у горлі. Щемить, дуже щемить серце, коли ти дізнаєшся все більше і більше про долю основних героїв книги. Це люди. Їх навіть і персонажами не можна назвати, тому що я переживала разом з ними. Мені дуже хотілося, щоб ще щось дізнатися про їхнє життя. І дуже хотілося, щоб вони всі врешті-решт улаштувалися якось у житті, з'єдналися зі своїми покинутими родинами, щось хотілося за них прожити. І це нібито не твої друзі, але це такі люди, які тобі здається, що вони живуть десь поруч із тобою. Так він їх описує, так він, автор, їх вимальовує. Хто вони, ті герої? Я нарахувала 12 персонажів, основних персонажів. І я вже перехожу до другої основної теми. Тут книга багатогранна. Під тем різних сюжетних таких ліній набагато більше. Це і, відволікаючись від другої теми, це і любов, кохання, і ось і Мішеля, і дорослих, спілкування, любов до шахів, тобто різні літературознавство. Але ось дві такі великі теми, ще раз повторюсь, для мене це життя Мішеля і це
люди, які емігрували у Францію зі Східної Європи, з Росії, інших країн і оселилися у Парижі. Тема еміграції стосовно часового періоду. Перша глава – це остання глава. Ви це зрозумієте, коли прочитаєте книгу. Починаються події розгортатися у 1980 році. Але коли ви вже будете читати і дійдете до останнього розділу, ви зрозумієте, що це було за 15 років до 1980 року. Тобто вже після останньої такої події, яка відбулася тоді, у житті Мішеля та його друзів пройшло вже 15 років, і він подорослішав. Інші часові такі проміжки часу, які автор виокремлює у своєму тексті, їх також декілька, і вони, я їх виписала для себе, це такі, ви знаєте, рік, календарний рік. До прикладу, жовтень 59-го року, грудень 60-го року, січень-грудень 61-го року, січень-грудень 62-го року. І далі трішечки змінюються часові проміжки. Є січень-вересень 63-го, вересень 63-го, червень 64-го. Окремим розділом йде Ленінград 1952 рік. І Париж закінчується все липень 1964 рік. Тобто Париж на початку 60-х років. Повоєнний Париж. Мішель. Основа сюжету. Відвідує зі своїми друзями таке популярне у Парижі бістро, яке має назву Бальто. Це не просто таке бістро, а в ньому є загадка. І якось, коли Мішель знаходився там зі своїми товаришами, вони грали в настільний футбол, він побачив такі таємничі двері, як йому здалося, і на цих дверях був напис «Клуб невиправних оптимістів». Уявіть собі, Мішелю 12 років, він закидує цей свій настільний футбол, який він дуже любив і був чемпіоном з тієї гри. І він хоче всіма правдами, неправдами потрапити до цього клубу невиправних оптимістів і дізнатися, що там відбувається за цими дверима. І дійсно він там опиняється і починає товаришувати поступово. Йому дозволили там опинитися. І він дізнається про те, що всі члени клубу цього, вони є емігрантами. Цей клуб відвідували також і письменники Альбер Кам'ю, Кессель, Сартр. І там всі грали в шахи. І ось я почала вам говорити про основних людей, особистостей, героїв, які там перебували і ким вони були. Були емігрантами. Вони покинули свої рідні домівки. Найбільш цінне, що вони покинули, кого вони покинули, це були, звичайно, що їхні близькі, їхні батьки, дружини, діти. Вони покинули свою освіту, в лапках, дипломи, кар'єру, свою значимість якусь для суспільства у той час. Всіх їх обвинуватили і в тому, що вони не вчиняли, і всім їм загрожувало на батьківщині буквально арешт, можливо, і смерть. І вони всі тікали, вони бігли за кордон, вони опинилися
у Франції, у Парижі. Хто вони? Вразили історії засновника, до речі, клубу Ігор Маркіш. Він був доволі непоганим, гарним лікарем. А тут, знаходячись у Парижі, ви почитаєте, це трішечки, там дуже ці історії, я не вважаю, що це спойлери, що я вам розповідаю, я просто хочу передати вам свої емоції, коли я читала про цих людей. Дуже трагічні подекуди ці долі людей, коли вони тікали просто. І цей Ігор, видатний лікар в Ленінграді, він тут йому, і його диплом нічого не вартував. Він спромігся влаштуватися на роботу таксистом, таксував, санітаром працював. Це до прикладу. Леонід Кривошеїн мав два рази його нагороджували зіркою Радянського Союзу. Герой, двічі герой Радянського Союзу, льотчик, особисто був знайомий зі Сталіним, почитайте його біографію. Але він опиняється у Франції. Ну, тут дуже цікава його історія, яка пов'язана з коханням, і як він взагалі опинився спочатку у Франції, а потім як він докатився до того, що він майже чуть лі не став бомжем, ви почитаєте, Леонід Кривошеїн. Дуже відома була людина. Тибор Балаш, відомий угорський актор. У Парижі він вже грає другорядні такі ролі, нікому він не відомий. Гей, до речі. Його помічник Імре Венгрія, агент Тибора. Віктор Володін був солдатом, зараз він таксист. Людина з великим почуттям гумору, який дуже багато чого видумує і, як кажуть, навішує лапши на уші своїм людям, своїм пасажирам. Він теж таксує і потім він надає і роботу якраз Ігорю Маркішу. Вернер Толлер, Німеччина, антифашист. Теж дуже трагічна доля, як йому вдалося вижити і хто йому в цьому допоміг. Його жорстоко побили, і ось саме історія його жаги до життя, хто його врятував, ну, дуже цікаво читати було. Григоріас Петрулас, викладач французької. Ян Пачковський, Польща, адвокат. Владимир Горенко, Одеса, керівник нафтопереробного комплексу, бухгалтер, залишилися діти. Павло Цибулько, посол в Болгарії, працює нічним портьє. Писав книгу, все своє життя він писав книгу і намагався її видати. Один персонаж, якого я залишила наприкінці, і він виринає теж для нас, читачів, не відразу, а вже тільки до згоди ми дізнаємося про нього. Це найбільш драматична, найбільш трагічна така особистість – це Саша. Ну, ось тут, коли я читала, то, звичайно, що останній розділ «Откровення» таке Сашино, яке він залишив для свого молодшого друга Мішеля, варто почитати, і саме за цього теж і сльози на очах, і біль, і комок у горлі. Люди тікали від тоталітаризму. Хтось з них вже зненавидів відразу комуністів. Хтось був переконаний у правильності свого обраного шляху, а потім сам опинився у своїй же пастці. А хтось залишився відданим ідеалам комунізму. Всі вони опинилися ось у цьому клубі невиправних оптимістів.
Дуже цікава атмосфера була в цьому клубові. Люди пошепки розмовляли, не дозволяли собі розмовляти рідними мовами. Головний керівник цього клубу Ігор, він казав про те, що ми всі знаходимося у Франції, тому ми повинні розмовляти французькою мовою. Знаєте, все це перегукується з сьогоднішніми подіями, з тоталітарною державою, яка розв'язала зараз війну. І, можливо, ці з еміграцією, до речі, і такі думки приходять. Тому що розумієш, що зі сторони Росії люди, які залишили з себе неодурманені пропагандою, якісь паростки свободного мислення, вони є і зараз емігрантами. А іммігранти українські – це люди, яким надала прихисток перш за все Європа та й інші країни світу, які допомагають всім українцям у цій війні з Росією. Дуже так гірко, дуже болюче історія Росії, репресії, коли знищувалися цілі родини. І люди, як я вже говорила, тільки-но бросали все, що в них було. Один з героїв, до речі, не буду вам казати, хто, ви почитаєте самі, він залишив, він був якраз представник тих людей, які вірили в те, що вони роблять. Він на той час працював у МВД, Міністерство внутрішніх справ. Він навчав студентів підробляти фотографії. Він був класним фотографом і займався тим, що фальсифікував фотографії. Просто вирізав непотрібних людей, а вставляв інших людей. Щоб не тільки ці люди були знищені фізично, тому що багатьох, як ми знаємо, розстрілювали, але й буквально, щоб про них ніхто не міг дізнатися таких друкованих матеріалів, з фотоматеріалів. Ось для чого все це робилося, фальсифікувалися навіть фотографії. Тут є трагічні такі історії, сторінки. А ви почитаєте, чим все завершилося. Що надалі відбувалося з тим клубом, яка драматична така кінцівка буде, ну, очікує нас, і я вже прочитала, звичайно, і дуже переживала з цього приводу. Ще раз повторюся, що мені б дуже хотілося дізнатися більше про подальшу долю цих людей, подальшу долю основних персонажів, ну це вже можна самі щось додумати, домислити, нафантазувати собі, як би надалі склалася їхня доля. І взагалі доля самого оповідача головного Мішеля. Дуже багато цікавого я дізналася про нього, я вам вже говорила. Цікавий такий хлопчина і люди, які його оточували, окрім цього клубу, де він був вже повноправним членом, навчився грати в шахи, ви почитаєте про все це. Всі ці люди, я вам забула сказати, вони вміли дуже класно грати в шахи. І ось якраз ось цей льотчик, Леонід Кривошеїн, навіть мав партію, грав з Мішелем. Вони хотіли розіграти таку бурхливу партію, і трішечки вони щось замутили, ви почитаєте, чи вийшло в них це. І завдяки тому, що Мішель був вхожий у цей клуб, він навчився доволі непогано грати теж і в шахи.
Забула вам ще сказати, ну, книжка дуже багатогранна, ви самі почитаєте, дізнаєтеся про всі ці грані, можливо, ще про додаткові, які я вам не озвучила. На жаль, і розлучення тут має місце. Ось якраз відноситься ця тема до сімейного життя, до сімейних стосунків. Цікавість змусила мене відхилити завісу. На дверях був напис неоковирним почерком «Клуб невиправних оптимістів». Моє серце миттю заколотилося, і я обережно ступив уперед. Це було найбільше здивування мого життя. Я потрапив до шахового клубу. У цих людей було багато спільного. Усі вони покинули батьківщину за драматичних обставин чи взагалі у стилі рокамболя. Потрапили на Захід завдяки робочому або дипломатичному відрядженню. Деякі серед них не визнавали комунізм, тому роками приховували власну позицію. Інші ж вступили на комуністичний шлях ще на його початках і десь глибоко в душі були переконані, що робили все на благо людства. Але з часом відкрили увесь підспідок системи і усвідомили, що втрапили до своєї ж пастки. Як сказав мені одного дня Саша, різниця між нами та рештою в тому, що вони живі, а ми вцілілі. Коли ти вже вцілів, то не маєш права нарікати на долю. Це буде несправедливо стосовно тих, хто залишився там. Ваша робота полягатиме в усуненні ворогів народу з усіх фотографій, хай би де вони тільки з'являлись – світлини класу, групи, сімейних зустрічей чи світських бенкетів. Одноосібні фотографії нас не цікавлять, їх треба знищувати. Засуджений має щезнути, по ньому не повинно залишитись ані найменшого сліду. Другу половину недільного дня я проводив у клубі. Уявлялися нові обличчя з СРСР, Балкан, Югославії та Румунії – усі зі своїм акцентом, довоєнним одягом, обличчя їхні були запалими від недовіри й тривоги. І ще про читання. Є в читанні щось ірраціональне. Ще не читавши, відчуваєш одразу, полюбиш ти книжку чи ні. Вдихаєш, принюхуєшся до неї, запитуєш себе, чи варто витрачати час на її компанію. Незрима алхімія знаків, накреслених на папері, що викарбовуються в нашому розумі. Книжка «Жива істота». Заледве глянувши, людина відчуває заздалегідь, чи подружиться з нею. Дякую вам, друзі, за увагу, за те, що були сьогодні зі мною. Можливо, я в повній мірі не змогла передати свої емоції, враження від прочитання, але намагалася. Я думаю, що цю книгу краще самому читати, ніж про неї говорити, тому що ти все рівно не зможеш і не встигнеш розповісти про всі моменти цікаві, про якісь нові думки, які з'являються у тебе при читанні, про свою любов до героїв або про свою біль, про свій гнів і таке інше. Отож, запрошую до читання, дорогі мої глядачі. Бажаю вам добра, миру і нашої перемоги, перемоги нашої України, яка обов'язково настане. Всього вам найкращого. До нових зустрічей на каналі. Буду рада, якщо ви підпишетеся і поповните коло моїх друзів. Дякую вам. Па-па!